День ракетних військ та артилерії. Боги війни святкують на вогневих позиціях. Надсилають окупантам палки вітання. Серед арт-установок, які наводять жах на росіян, польські САУ «Краб». З екіпажем однієї із них зустрілася наша знімальна група просто на передовій. Так виглядає швидка допомога піхоті і водночас страшний сон росіян. Попри вагу 48 тонн, польські самохідні артилерійські установки «Краб» маневрені, швидкі та дальнобійні. Можуть дістати потрібну ціль за 30 кілометрів і далі. І дістати точно. Особливо, коли працюють високоточними снарядами типу «Ескалібур». Сьогодні саме такий випадок. Використовується, це йде високоточний боєприпас, використовується для ураження важливих цілей, командних пунктів, мостів, переправ. Використовуємо активно, по-решті сказати нічого не можу. Від цього снаряду, створеного армією США у співпраці з низкою військових компаній, сховатися практично неможливо. Він здатен вражати рухомі цілі, точним ударом у міській забудові знищувати ворожу броню, випалювати російські артустановки і танки, які наступають. Навіть якщо броня окупантів геть поруч з дружніми підрозділами за 100-150 метрів. Принцип дії цього снаряду різний, залежно від типу, але результат в усіх один – 100% ураження. Ці новітні боєприпаси Україні, за повідомленнями медіа, передали Сполучені Штати Америки та Канада. Вони підпалюють та випалюють живу силу ворога і його техніку щодня. Без допомоги, точніше цілодобової артпідтримки богів війни, жоден контрнаступ неможливий. Місяць тому цей екіпаж працював на Лиманському напрямку. Зокрема, брав участь у звільненні Лиману. Це була звичайна робота, каже Андрій. Хіба інтенсивніша, ніж зазвичай. За добу один «Краб» міг вистрілювати до 200 снарядів. Отримав координати, навівся, відпрацював. У нас все просто. Спершу, згадує армієць, вони прорідили живу силу та артилерію росіян в обороні. Відступаючих нормально накосили. Так що Ваньок багато в пакетах поїде. Як назбирають. Для декого може бути общежиття, один пакет. А потім точними ударами наздогнали колони, які тікали з міста. Артилерії було там достатньо. Там були урагани, там були піони, ствольна артилерія. Частина втекли, частину залишили як сувеніри, а частина знищена. У ті дні контрнаступу на Донеччині артилеристи не просто цілодобово працювали з «Крабів». Вони жили в машинах. І жили непогано. Польська САУ не лише простора та зручна. Всередині броні є електрочайник, кондиціонер, обігрівач. Нам доводилося не то, що наприклад, один день чи два жити в машині. Бувало таке, що жили по 2 тижні, по 3 тижні. Приїде, наприклад, комбат поставить задачу, Урал приїде, людей забере, щоб помилися, з'їздили і назад вертаємося на свої місця і все. І далі продовжуємо виконувати роботу. Вона підготовлена з усіх сторін, щоб і особовому складу було зручно. Тобто, якщо вмерзнути, сидіти, то як потім особовий склад буде виконувати своє завдання, коли йому холодно або наоборот, коли жарко. Але головне у цій машині те, що вона броньована, автоматизована та автономна. Цілі командиру гармати приходять на планшет. Геодезист цій САУ не потрібен. На вогневій ніхто з екіпажу не покидає «Краба». Відтак, якщо прилетить відповідь, а таке у ході роботи арти буває часто, дістанеться машині, а не бійцям. Різниця по з наших машинах, що були в нас 2019, то дуже велика. Починаючи від наводки і кінчаючи дальністю стрільби. Те, що ми раніше, у нас було 2019, нам треба було з собою ще другу машину возити, щоб була бусоль і все остальне для наводки. Тут не треба, тут мій розрахунок сам виїжджає, займаю точку, яку я захотів, яка мені сподобалась. Звідти і буду працювати. Тобто мені вже лишніх людей не треба. Тобто в мене 4 чоловіка і все. Ми ж, не договоривши з богами війни, змушені оперативно покинути вогневу, бо у нас авто
не броньоване. А на наших очах ще одні боги, оператори ППО, збили у небі 2 ворожих безпілотники. До їхньої ліквідації окупанти могли побачити, звідки саме їм роблять боляче. Ми поїхали, а артилеристи, перекотившись, спокійно та впевнено продовжили свою роботу. Полум'яний феєрверк на День ракетних військ та артилерії окупантам гарантований. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.